Нові рішення у справі про продаж заводу «Океан». Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зіграє проти харківських «Соколів». Вітаю в ефірі випуск новин на UA «Миколаїв». В студії працює Катерина Максименко. Відхилити відвід судді, виплатити борги і зарплатні 14 жінкам, працівницям заводу «Океан», які змінили прізвище, та перехід до розгляду по суті справи про продаж заводу «Океан». Такі рішення в рамках справи про скасування аукціону були прийняті 3 та 4 лютого в господарському суді Миколаївської області. Засідання розпочалося із заяви представника позивачів «Бельмонт Індастріс Інк» та ТОВ «Океан Судоремонт» Івана Щербака. Адвокат у своїй заяві спирався на помічені ним порушення, допущені суддею в процесі банкрутства ПАТ МСЗ «Океан». Тема відводу – це організація аукціону, який є непрозорим, з порушенням, який привів до того, що в цьому аукціоні не змогли прийняти участь покупці, інвестори, як з України, так і за кордону, які змогли би заплатити таку ціну, щоб всі кредиторські вимоги, в тому числі державних підприємств, були погашені, а також оставлені кошти для того, для розвитку підприємства. От основна тема, чому я заявляю відвід. Також представник позивачів заявив, що 3 лютого 2020 року йому на електронну пошту надійшов лист від компанії «Belmorial Enterprises» з Кіпру, яка в грудні 2017-го мала намір придбати через аукціон майно «Океану», але через борги та арешт майна заводу не змогла взяти участь в аукціоні. Пан ссилається на те, що є «Belmorial Enterprises», через півтора роки після проведення аукціону вирішила, що вона колись хотіла взяти участь в аукціоні. Наскільки мені відомо, аукціон був відкритим і прозорим, про цей аукціон не чув хіба ледачий і не читав про цей аукціон. Аукціон проходив з такою кількістю журналістів, який не проходив жоден аукціон в справі про банкрутство. Є представник торгуючої організації. Жоден з учасників не заявлявся. Не можна сказати, що ти хочеш щось купити на аукціоні. Є порядок. Треба зайти, заплатити 113 чи 116 мільйонів гривень, не згадаю точно, гарантійного внеску, і тоді ти потенційний учасник аукціону. Все інше – це пусті слова і балачки, якими зловживає зараз представник ТОВ «Океан Судоремонт». Вислухавши всі сторони, суддя відправилась до дорадчої кімнати для прийняття рішення. Суддя Тетяна Давченко озвучила рішення щодо відводу судді. Коротше, статтями 43, 118, 234 ГПК України суд ухвалив. Заяву товариства зможеної відповідальності ТОВ «Океан Судоремонт» від 3.02.2020 номер 03-02-20-1 зареєстровано в суді 3.02.2020 за вхідним номером 1367/20 про відвід головуючого судді у справі залишити без розгляду. Наступне питання для розгляду – виплати зарплатних боргів 14 жінкам, які з різних причин змінили прізвище. Далі – заява екс-голови первинної профспілкової організації Анатолія Нємова від вересня 2018 року про зупинення проведення аукціону. Скажіть, будь ласка, сьогодні оцей час ви наполягаєте, щоб зупинили аукціон, який відбувся у 2018 році? Ну, його ж зупинити неможливо, він вже відбувся. Так. А правильність відповідності документів аукціону проведення? Є там злочин, немає злочину, як проводиться, це вже інша проблема. Так. Саме аукціон відбувся, так. Він діє. То ви не просите вже призупинити? А як призупинити? Мене більше немає. Анатолій Нємов говорить, збори членів профспілки відбувалися в 2016 році. Також екс-голова заявив, що всі працівники заводу, навіть ті, які вже там не працюють, і досі є членами профспілки «Океану». Так на підставі чого ви вважаєте і досі членами профспілки і в інтересах… Трудового колективу, вже? Ні, члени профспілки. Члени профспілки, вони можуть… Ну, ви писали заяві, що ви… Не на захист членами профспілки вони можуть бути незалежно, де працює людина. Озвучування ухвал суду відбулось вже наступного дня, 4 лютого. Суддя Тетяна Давченко задовольнила заяви 14 жінок, які змінили прізвище, щодо виплати їм заробітної плати. Заяву первинної профспілкової організації «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» від 17.09.2018, номер 12-09-01,
про зупинення проведення аукціону з продажу майна банку та залишити без розгляду. Відмовити в задоволенні заяви первинно-поставкової організації «Миколаївський судівний завод «Океан» від 3.02.2020 номер 02-02 про витребування шляхом судового запиту інформації щодо кримінального провадження від 28.09.2018. Наступні засідання та розгляд справи по суті призначені на 13 та 14 лютого. Нагадаємо, 13 січня 2020 року Печерський районний суд Києва наклав арешт на майно публічного акціонерного товариства «Миколаївський суднобудівний завод «Океан». Катерина Лисюк, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» в рамках Суперліги «Парі-матч» зіграє проти харківських «Соколів». За сезон це буде третя зустріч. У першому матчі миколаївці перемогли з різницею в одне очко – 74-73. 13 лютого зустрілися у Харкові, де гра завершилась з рахунком 98-100 на користь «Корабелів». У турнірній таблиці суперники розташувалися поруч. Миколаїв – восьмий, харківські «Соколи» займають останнє – дев'яте місце. Розпочнеться матч сьогодні о 19:00 у спорткомплексі «Надія». І це була вся інформація на цю хвилину. Наступний випуск за півгодини, тож передаю слово до нашої ранкової студії.